У цьому відео зібрав всі зміни, що відбулися з ФОПами у 2020 році. Кому цікаво дізнатися, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. З 2014 по 2019 рік з ФОПами майже нічого не відбувалося, фактично змін не було. Проте зараз, у 2020 році, з ФОПами відбувається досить багато змін, про які, я впевнений, вам потрібно знати. І зараз у цьому відео стисло та коротко про кожну з них розповім. Перша і дуже важлива зміна, про яку варто знати, це збільшення лімітів обороту для ФОПів. Станом на зараз перша група може мати максимальний річний оборот 1 мільйон, друга група – 5 мільйонів, а третя група – 7 мільйонів гривень в рік. Проте станом на зараз є також і багато рекомендацій та роз'яснень податківців, що ще цього року повністю всім лімітом скористатися не вийде, оскільки ліміт оновили у другому кварталі, то в даному випадку треба буде ту частину ліміту, що була би в першому кварталі, відняти і скористатися лише частиною ліміту. Знову ж таки, це лише рекомендації, я з ними абсолютно не згідний, але їх обов'язково потрібно враховувати. Друга важлива зміна, яка відбулася з ФОПами, це ускладнення для податкової можливості позбавити вас статусу платника єдиного податку. Наприклад, якщо у вас податковий борг 1 гривня і він є протягом більше як 2 квартали, то вас можна скинути зі спрощеної системи оподаткування і анулювати статус платника єдиного податку. Станом на зараз умови трішки для податківців ускладнили, а для ФОПів спростили. Якщо у вас податковий борг менший, ніж 1020 гривень, то вас не можна позбавити статусу платника єдиного податку. А якщо у вас податковий борг більший, ніж 1020 гривень протягом 2 кварталів підряд, то в такому випадку вас вже можуть позбавити статусу платника єдиного податку. Тобто ситуації, коли вас позбавили статусу платника єдиного податку через випадковий борг там пару гривень, в принципі, станом на зараз бути не може. Третя важлива зміна для ФОПів – це анонсування збільшення мінімальної заробітної плати у найближчі роки. Всі ФОПи знають, що чим більше мінімалка, тим більші для них податки. Уряд розказав, якої мінімалки очікувати у найближчі 3 роки, і на підставі цього я зняв відео про те, які податки і чого очікувати ФОПам у найближчі 3 роки. Посилання на це відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте, воно вам буде актуальне. Дуже резонансні зміни стосуються фіскалізації всіх фінансових операцій підприємців. Простими словами, всіх хочуть зобов'язати встановити касові апарати. На тему касових апаратів вже є сотні роз'яснень податкової, Міністерства фінансів чи будь-яких інших державних органів. Головні факти, які потрібно знати, це те, що безготівкові операції не будуть потребувати встановлення касового апарату, а от готівкові операції будуть потребувати встановлення касового апарату. 1 січня 2021 року деякі категорії бізнесів будуть зобов'язані встановити касовий апарат, які приймають готівку, звичайно що. А от вже з 1 квітня 2021 року будь-які підприємці, що приймають готівку, будуть зобов'язані встановити касовий апарат. Більш детально, хто має встановити касовий апарат з 1 січня, хто з 1 квітня, я вже зняв у своєму окремому відео, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. До речі, дуже важливо, Міністерство фінансів висловило позицію, що айтішники, фрілансери, які отримують безготівкові перекази в більшості з-за кордону, не будуть зобов'язані встановлювати касовий апарат. П'ята важлива зміна, це те, що всі люблять, це мораторій на проведення перевірок. Станом на зараз, на час карантину, є мораторій на перевірки, відповідно, ваш бізнес перевірити не зможуть. Мораторій встановлений до останнього дня карантину, який встановлений Кабінетом міністрів України. Шоста, дуже важлива зміна, і зміна, яку вже, в принципі, очікують всі і давно, це скасування книг обліку для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування. Вже з 1 січня 2021 року ФОПи-спрощенці зможуть не вести книгу обліку доходів, проте до 2023 року для цілей податкової перевірки книгу все ж таки стару доведеться зберігати. Сьома зміна, яка торкається великої кількості ФОПів, а саме сплячих ФОПів, це амністія їх боргів. Підприємці, які не вели діяльності з 17 по 20 рік, могли списати свої борги включно до 31 серпня 2020 року.
Восьма зміна, яка стосується не тільки ФОПів, але й будь-яких інших підприємств, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, це зменшення штрафів за неофіційно оформлених працівників. Відтак, тепер, якщо ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування, до вас прийшов інспектор з перевіркою, то він може накласти лише штраф у разі, якщо він замітив порушення з другого разу. Якщо він прийшов вперше, то за перше порушення він має право накласти лише попередження і не має права жодним чином накладати штраф. Ну і наостанок, як дев'ятий пункт, парламент станом на зараз розглядає також і інші реформи для ФОПів, які мають спростити їхнє життя. Зокрема, розглядається можливість введення п'ятої групи спрощеної системи оподаткування для стартапів. Також для ФОПів хочуть скасувати штраф за ЄСВ за ті місяці, в яких вони не здійснювали діяльність. Ліміти обороту ФОПів планують прив'язати до мінімальної заробітної плати. Відповідно, вона постійно росте і ліміти теж будуть пропорційно постійно рости. А також обіцяють ввести мораторій для ФОПів на предмет перевірки дотримання ними вимог закону про касові апарати. Знову ж таки, ці закони не прийняли, це лише проекти, але будемо сподіватися, що їх приймуть і життя ФОПів ще більше спростять. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися зі всіма змінами для фізичних осіб-підприємців у 2020 році. Якщо вам потрібні юридичні послуги або ж консультації, контакти для запиту є на відео, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також діліться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.